На перехресті біля села Давидківці сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалися 3 особи. Пригода сталася в результаті того, що жителі Страснянського району, керуючи автомобілем ВАЗ-2115, повертаючись з автодороги М-12 на об'їзну дорогу в напрямку села Копостин, не надав переваги в русі і допустив бокове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло», яким керував мешканець Хмельницького. У результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажири ВАЗа, а саме це дружина водія та 7-річний син водія, отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. Наразі фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху.